вартість. Не написано, що вони мають перевіряти відповідність доходів до того майна з точки зору вартості. Так. Ви перевірте, будь ласка, виявляється, все це є. Все це чітко написано в цій інструкції, яку Мінфін затверджував. І те, що говорив голова ДПС, це абсолютно було неправда. В їхніх інструкціях нічого не повірили в робочу групу. Перевірте, будь ласка, я готовий йти в робочу групу, але насправді не можу виконувати те, що є. Добре, Вадим Кривохатько, Юрій Дерев'янко, немає заперечень? Прошу тоді включити їх в робочу групу. Прошу проголосувати за включення в робочу делегування. Добре, ще одне важливе запитання. Реклама. Значить,